Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир. Єдина країна» в ефірі обласного телебачення. І впродовж наступних 50 хвилин для вас у цій студії працюватиму я, Ольга Степуренко. Щороку в травні Україна вшановує дні депортації кримсько-татарського народу. Після анексії Криму ця тема для багатьох стала не просто актуальною, а своєрідним повторенням подій 1944 року. На підтримку кримсько-татарського народу в день річниці депортації в житомирській школі номер 20 відбувся мітинг реквієм. Школярі читали авторські вірші та співали патріотичні пісні, а учнівський комітет вирішив висадити біля школи троянди як символ відродження кримсько-татарського народу на своїй батьківщині. Деталі у сюжеті. З нагоди 72-х роковин депортації кримських татар майже 200 учнів 5-10 класів Житомирської загальноосвітньої школи номер 20 взяли участь у мітингу реквіємі. До тих минулих подій та до подій, які відбуваються в Україні, не залишаються байдужими. У 1944 році багато кримчан, майже всіх кримчан була депортована в Середню Азію. Я вважаю, ми повинні підтримувати, тому що хоч Крим – це зараз Росія, але все одно десь в серці він є Україною, тому ми маємо підтримувати цей народ, цю частину нашої країни. Як символ відродження кримсько-татарського народу на своїй землі, учні висадили біля школи кущі троянд. Троянди – це як наша підтримка, тому що зараз ми мало чого можемо зробити для Криму, саме діти. Тому ось така лінійка і троянди, мені здається, це дуже характерно. Батьки 25 учнів Житомирської загальноосвітньої школи номер 20 є учасниками АТО. Випускники школи захищають суверенітет держави, беруть участь в бойових діях на сході України. Заклик «Борітеся, поборете» об'єднав учасників мітингу реквієму. І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на причини таких історичних подій з гостями нашої сьогоднішньої студії. Отож, я хочу вам представити Олену Коваленко, регіонального координатора Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області, кандидата історичних наук Геннадія Махоріна та кандидата філософських наук Вадима Слюсара. Ми вже нещодавно з вами зустрічалися в такій компанії, тому що тоді ми спробували напередодні, власне, річниці депортації, ми спробували тоді об'єднати дві теми – пам'яті жертв політичних репресій, тоді так збіглося в часі, було поруч і річниця депортації кримсько-татарського народу. Але, як виявилося, ці теми настільки от на сьогоднішній день потребують детального обговорення, що їх поєднати просто неможливо. І тому сьогодні от хочеться окремий ефір присвятити саме депортації кримсько-татарського народу, річниця якого 72-га відбулася в травні, 18 травня. Пані Олено, ви у нас у гостях не просто як ось координатор Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, ви як кримчанка. Так. Розкажіть вашу історію, скільки ви вже на Житомирщині, і от оцей період вашого життя, яким він був, яким став, як ви... Тому що я побачила сльози у вас на очах, коли ви побачили... Говорили за Крим, що Крим? Ну, я хочу сказати, що з анексії Криму, з самого початку референдуму, я виїхала за територію Криму сюди, на материкову частину України. Не жалкую про це зовсім, тому що ну, на той час я вела дуже активну таку проукраїнську політику на території Автономної Республіки Крим. І щоб уникнути цих небажаних таких дій з боку Російської Федерації, які я вже відчувала, що вони будуть, я повинна була виїхати. Але ж коли я сюди приїхала на Житомирщину, от з перших днів я була в штабі і волонтером, в штабі по прийому переселенців, і я настільки відчула таку атмосферу людей, які приймали цих переселенців, настільки було, знаєте, приємно дивитися, що люди, ну от всім, чим тільки можуть, вони хотіли допомогти. Я розумію, що ну, немає таких ресурсів, і Житомирщина, ну це такий регіон, де ще самі люди не так прекрасно живуть, як хотілося би. Але ж ну, таке бажання допомагати, ну це настільки підкорило, стільки за два роки, стільки друзів, стільки знайомих, що я тепер відчуваю, що от я коли йду по Житомиру, мені здається, що я в своєму рідному Криму, тому що я там багато років пропрацювала
була в школі, і коли маленьке містечко, коли ти йдеш, то тебе багато хто знає, ти всіми вітаєшся, розказуєш там, як справи, все. А тут от така сама ситуація, тому мені тут дуже комфортно, і я дуже рада, що я тут в Житомирі. От якщо говорити про захист прав саме і переселенців, і, зокрема, звичайно, кримських татар, от ви, я думаю, спілкуєтесь, якось тримаєте зв'язок із своїми колегами з Криму. Яка зараз ситуація там стосовно відношення і взагалі до людей, які займають активну проукраїнську позицію, ну або просто і до, зокрема, корінного населення Криму? Ну, я хочу сказати, що за третьою освітою я є юрист, і зараз я регіональний координатор Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Житомирській області, і йде багато звернень до Офісу Уповноваженого стосовно порушень, які відбуваються на території Автономної Республіки Крим. На ці порушення Офіс Уповноваженого звертав увагу, зверталися до омбудсмана Російської Федерації, але ж відповіді на ці звернення відповіді немає. І все, що там відбувається, ну це все протизаконно. І ось нещодавна заборона Мінжлісу як екстремістської організації, це також вже було передбачено. Але все от такі відношення з боку влади, яка зараз окупувала територію Автономної Республіки Крим, каже про цілеспрямовану, системну і послідовну етнічну дискримінацію з боку кримсько-татарського населення. Бо це населення з перших днів показало себе таким згуртованим, виступило проти агресії Російської Федерації. І тому ось і далі пойдуть такі дії проти кримських татар. Багато дуже порушень. Ну, по ходу нашої передачі я буду це все озвучувати. А я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. 22-89-66 номер нашої прямої телефонної лінії, за якою ви можете задати свої питання, висловити свої коментарі з приводу сьогоднішньої теми. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Кілька таких запитань до учасників передачі. Як ви оцінюєте те, що більшість кримських татар, що залишились зараз в Криму, прийняли російське громадянство, а виїхали на материкову частину України лише менше 30 тисяч, а всі отримали російські паспорти. І друге запитання, чим мотивував радянський уряд те, що відбулася депортація в 44-му році? Як ви оцінюєте те, що було кілька батальйонів серед фашистських військ, сформованих кримських татар? Ну, от, власне, задали тематику нашій розмові глядачі. Спочатку давайте поговоримо на перше питання і потім на історичну основу. З приводу того, глядач запитав, що зараз кримські татари, які лишились на території Криму, прийняли російське громадянство. У вас є? Ну, я вважаю, що у них немає просто іншого виходу стосовно російського громадянства. Там не тільки кримські татари змушені прийняти. Якщо ти не маєш російського громадянства, ти повинен виїхати. Ти просто не будеш мати ні роботи, ти не отримаєш ні пенсії, ти взагалі там будеш ізгоєм. Тобто людини просто немає виходу. Але ж давайте подивимося на проблему з другого боку. Якщо виїжджати сюди на материкову частину, якщо ти маєш сім'ю, маєш дітей, і ти от приїхав, тут дуже важко буде тобі влаштуватися. Да. Бо тому що житла не перед... Ну, якби в держава просто неочікувано в ці всі події відбулися і не передбачено, щоб от дати якесь житло. Да, от на початку, ще коли люди виїжджали, ще якось ми могли, бо я сама в тому штабі була по прийому переселенців, але вже наприкінці, коли пішли масовий виїзд з Донецької, Луганської області, то було вже важко знайти вже більш-менш таке пригодне для життя людей, да, приміщення. Тому це таке питання, воно багато, я з ким спілкуюся, вони готові сюди приїхати, але ж немає навіть програми, яка б підтримувала вимушених переселенців. Розумієте, це все розраховувалось на тимчасове, але ж тимчасово вже 2 роки продовжується, а так не повинно бути. Ну, то я б такий коментар можу дати. Ну, я хотів би додати, виникає ще важливе питання, Крим для кримських татар, що це? Насамперед, це батьківщина. Так.
Але проблема в тому, що це була, ну, скажімо, наполовину батьківщина, тому що кримських татар було виселено в цей же в 44-му році, в цей час на цю територію масово були завезені, зокрема і українці, якщо ми говоримо про північні регіони Криму, і росіяни, якщо ми говоримо про південний регіон, південний берег Криму. Ну і коли, знову ж таки, після розвалу Радянського Союзу було дозволено повернутися назад, Україна як незалежна держава абсолютно нічим не допомогла кримським татарам. Ні в правові аспекти це був мізер, тобто були постійні війни за мусульманські святині, за кладовища, знову ж таки за землю. Тобто ви повертайтесь, а питання, куди повертайтесь, не було озвучено. І була, ну, значною мірою зумисно створена конфліктна ситуація між тими кримськими татарами, які повернулися, і тим місцевим населенням, які вже теж для себе вважали Крим батьківщиною. Да, ми можемо подивитися на територію сучасних Ізраїля, Палестини, та ж сама проблема. Араби, які заселяли, і євреї, які повернулись, для яких це історична батьківщина. Ну, держава ніяким чином не втручалася в дану ситуацію, і, власне, ми це маємо. Знову ж таки, саме невизначений статус ролі кримських татар як корінного населення, а це не було визнано в жодних законодавчих актах України, ну, власне, кримські татари нічого не могли протиставити анексії, яка була. Тобто не було видано ні зброї, і, знову ж таки, не було проведено політики захисту на випадок такої анексії. Тобто від них не залежало майже нічого, і тому їх звинувачувати в тому, що вони зараз вибирають. Да. Знову ж таки, 30 тисяч – це багато чи мало? Це, вибачте, 30 тисяч людей, які позалишили черговий раз свої рідні домівки, ну це досить багато, що значить. Тобто це не просто люди, які кинули Крим, приїхали в Україну. Ні, вони приїхали в Україну з надією, що завтра повернуться назад в свій рідний український Крим. Ну і, ну, Геннадію Леонідовичу дамо історичний блок, але я від себе відзначу. Коли ви на запитання, скільки батальйонів кримських татар воювало, в мене таке одразу, давайте не спекулювати, тому що виникає питання, а скільки російських батальйонів було в російській визвольній армії? То що, для цього куди? Тоді росіян за цією логікою треба всіх вивезти. Питання тільки куди? З території Росії на яку територію? Тобто історія – це багато в чому ще й політичне питання. І тому ота основна причина, за якою Сталін вивіз, відбулася депортація кримських татар, причин завжди було багато. Завжди якийсь народ вивозився за якоюсь причиною. Наприклад, корейці, які були вивезені на територію Казахстана. За що? Ну, тому що вони співпрацювали з іншими фашистськими режимами. Насправді їх вивезли, ну, по простій причині. В Казахстані Сталін вирішив вирощувати рис. Казахи не вміли. Треба, щоб якийсь народ, який має потужну культуру вирощування рису, приїхав і навчив. І були обрані оті частини території Кореї, які були відвоювані Радянським Союзом. Корейців було виселено. І заселили саме з якоюсь метою. А насправді причина одна, а привід зовсім інший. Ну, от за 2,5 дні, так як уже зараз, ну, говорять про дані, офіційно, що близько 200 тисяч кримських татар було тоді депортовано з півострову. Власне, про причини такого рішення Радянського Союзу в постанові йшлося за дезертирство і за те, що багато кримських татар нібито підтримували тоді німецьку армію. Давайте ми з вами зараз. Таке звинувачення, воно несправедливе, тому що приблизно 20% чоловічого населення кримських татар воювало в складі Червоної армії. От, кілька тисяч воювало в складі підпільних загонів, і навіть, як це не дивно звучить, і партизанських загонах. От, і приблизно 5%, це 9-10 тисяч кримських татар, вони були в складі таких формувань, які воювали на стороні нацистів. З другого боку, ми знаємо, що понад мільйон, близько 1,5 мільйона власне росіян воювало, і армія Власова, і так далі, багато структур, більше, ніж українців. І не можна поширювати звинувачення на цілий народ. Так само не можна
і звинувачувати той народ хороший, той поганий. Є хороші, прекрасні представники в тому чи іншому народі, і є, звичайно, негідники, на жаль. І тому не треба узагальнювати. А причини, вони глибші. Вони глибші, і як було сказано у таємних документах, що кримські татари не бажані на тій території для проживання, тому що це псувало плани, геополітичні плани радянського керівництва, яке хотіло на тій хвилі, скажімо, яке оцінювали як переможна хвиля, переможна над нацистами, поширити свій вплив не тільки в Європі, а також і в інших частинах світу, і, зокрема, ось, і ми знаємо, що і поширити вплив і на Середземномор'ї. Розглядалася навіть воєнна дія, воєнна агресія проти Туреччини. І тому в 1644 році, до речі, вважалося, що планувалося, що після того, як подолають нацистів, тоді буде вирішувати інші геополітичні плани от Сталін і його військове командування. І, звичайно, розглядали кримських татар, а також турків-месхетинців, чеченців, карачаївців, балкарців, як тих, хто може бути союзником турків, тому що це близькі за культурою, за вірою, і тому, щоб, скажімо, нейтралізувати цих можливих союзників, тому і виселяли. Це таке одне пояснення, яке є от в джерелах. Менш таке, скажімо, висвітлюване пояснення. Це і питання єврейське, що ще на початку ХХ століття, після Паризької мирної конференції, коли розпалися Австрійська імперія, Остро-Угорська імперія, Російська, стало зрозуміло, що кожен народ має право на свою державу, бо тільки в своїй державі можуть бути захищені національні інтереси. І кожен народ змагався до того, щоб добитися цієї незалежності. І ми знаємо, поляки відновили свою незалежність, західні українці того прагнули, українці загалом. І тому то було закономірне прагнення народів. А разом з тим, от питання залишалося невирішене єврейське питання. І, зокрема, ми знаємо, що вже тоді, у 1919 році, мандат на управління частиною Палестини було віддано Великобританії, і вона цей мандат на управління тримала до 1946 року. І там планувалося на частині Палестини оселити євреїв, які були гнані, переслідувані протягом багатьох століть. І інший варіант ще розглядався, альтернативний, в Криму утворити, власне, осередок, дім, єврейський дім, як називали, уникали назву держава, так, щоб не дратувати інші країни. От, і навіть під це давали Joint, американська організація благодійна, підтримувала євреїв, і навіть планувалося там Єврейську соціалістичну республіку зробити. Потім до цього проєкту повернулися в 1943 році на Тегеранській конференції, коли Рузвельт звернувся до Сталіна із пропозицією: ми даємо вам 10 мільярдів доларів на відновлення економіки після завершення війни, бо зрозуміло було, що нацисти програли. А навзаєм ви виділяєте цю територію для оселення євреїв. Навіть в той час, ми знаємо, місія така була, делегація з боку Радянського Союзу зі складу членів антифашистського комітету на чолі з Міхельсом, які збирали кошти на підтримку євреїв Радянського Союзу. У США вони зібрали 16 мільйонів доларів, у Великобританії 15, і в інших країнах ще там близько 2 мільйонів, тобто значну суму вони зібрали. Таким чином, така єврейська тема, вона проблеми євреїв, їх підтримка, то вона була дуже тоді актуальна. І разом з тим в Палестині тож араби і дуже ставилися негативно до, скажімо, вирішення оцього єврейського питання за рахунок їхніх територій, і це супроводжувалося кровопролиттям. От, і тому розглядався варіант такий, як Кримська Каліфорнія називалася. От, цей проєкт, до речі, він ще мало такий проаналізований, його про нього мало говорять, от, тому що це тема така дражлива, коли стикаються інтереси різних народів. І коли Америка готова була дати гроші, то вона сказала, що але ви повинні надати територію для оселення євреїв, відповідно, треба цю територію звільнити. От, але
постало питання, під чиїм керівництвом буде ця територія. Сталін хотів, щоб це було в ярмі Радянського Союзу, ця республіка, от, під впливом, а США, вони говорили, що це має бути така територія непідконтрольна РСФСР. І це стало, скажімо, каменем спотикання у цих відносинах, і цей проєкт, скажімо, не дістав своєї реалізації, але вже маховик був запущений ще в 1944 році, коли поки що ще оцей конфлікт, він ще не набув свого такого, скажімо, дисонансу. От, поки що було таке порозуміння. І тому от, вже 7 травня 1944 року Іван Сіров надіслав доповідну записку на ім'я Берії. Підготовчу роботу з операції вважаємо можливим закінчити до 18 травня, а всю операцію до 25 травня. Для забезпечення майбутньої операції виділити 2000 вантажних машин, значну частину бензину, солярки, дозволити виселити ще додатково 330 німців, австрійців, угорців, румун, італійців, які проживають у Криму, а також до 1000 повій з курортів і міст Кримського півострова. Ну, це цікава така цитата. Цікава цитата. Ось. І вже 10 травня 1944 року вже Берія пише Сталіну, що виходячи з небажаності дальшого проживання кримських татар на прикордонній ділянці СРСР, НКВС СРСР виносить на ваш розгляд проєкт рішення Державного комітету оборони про виселення усіх татар з території Криму. І 11 травня 1944 року Державний комітет оборони прийняв постанову про виселення кримських татар до Узбекської СРСР. Але і оце вже 18 травня, в 3-й годині ночі чи 3-й годині ранку розпочалося виселення. Офіційно говорилося про те, що татари можуть взяти з собою до 500 кілограмів свого майна. Ну, зрозуміло, що це було нереально здійснити. Забрали вони цілком все, ну, що необхідне, навіть там, ну, близько 50 кілограмів. І їх вантажили у вагони, такі, скажімо, набивали їх дуже щільно. От, і вивезли буквально за короткий час 200 тисяч людей. Але ще 21 травня додатково виселили кримських татар до Марійської автономної СРСР, Маріел зараз, а також до Горківської, Іванівської, Костромської, Перської і Свердловської областей. А 29 травня була ще підписана постанова про виселення кримських татар з Краснодарського краю і Ростовської області. І висилали переважно Узбекистан, Таджикистан, ну і також вказані вже регіони Російської Федерації. Ось. І от далі ще вони були, трактувалися всі як спецпереселенці. І умови їхні були перебування жахливі. Я, з вашого дозволу, ще додам. З приводу умов, не то, що жахливі, ну, мовно кажучи, кинули на призволяще. А мирне місцеве населення, яке проживало там, попереджували, що це приїжджають людоїди, що це приїжджають страшні люди, не контактуйте з ними. Хто виживе, от з тими можна буде далі спілкуватися. Це одне. Ну і слухачу ще хотілося додати. Власне, ми знаємо, да, велика перемога Джамали на Євробаченні з піснею 1944 мала історичну основу. І з приводу того, де були кримські татари під час Великої Вітчизняної війни. Пісня присвячена була її бабусі, так же? Uh-huh. Так от, в той час, коли радянський солдат викинув труп малої дитини, яка померла в вагоні, і коли її бабуся попросила красноармійця, будь ласка, можна поховати, його просто викинули з вікна. В цей час, парадокс, її чоловік служив в Червоній армії і захищав батьківщину. І це найбільш жахливіше. Один червоноармієць воює, захищає батьківщину, а в цей час інший, замість того, щоб перемогу пришвидшити, щоб кинути максимум зусиль, от ви сказали, 2000 вантажівок. Можливо, їх якраз на фронті й не вистачало. 20 тисяч НКВСівців. Це здійснили операцію. Це 18. Інформація 32 тисячі. Але я говорю ще про декларативність радянської конституції, декларативність радянських законів. Коли говорилося про те, що не будуть підлягати виселенню сім'ї червоноармійців. І ми бачимо, цього не дотримувалися. Не дотримувалися. І знову ж таки, це говорить про облудливість радянської влади, яка ні в що не ставила життя людини,
і інтереси цілого народу, виганяючи його з корінної землі, з рідної землі. І також іще про те, що спецпоселенці, вони були своєрідними радянськими кріпаками. За часів Сталіна їм було заборонено залишати оцей табір. Він був оточений колючим дротом і автоматниками. І хто якимось чином намагався десь піти в гості, це таким чином йому загрожувало 20 років у тюремного ув'язнення, вибачте. І це показує ставлення до людини радянської системи. Людина – ніщо, людина – це радянський кріпак. І ось в такому жахливому становищі перебували кримські татари. Потім, після смерті Сталіна, вже умови дещо поліпшилися, вже можна було їм виходити за межі своїх поселень, але повернутися на рідну землю їм це не дозволили. Пляму оцю ганебну, що вони зрадники, пособники фашистів, нацистів, з них не було, на жаль, знято. І це була велика несправедливість, яку терпіли на собі кримські татари ще довгі десятиліття. Знаєте, парадокс. Ви сказали, що була декларація, що сім'ї не будуть зачеплені. Це щось нагадує нинішні часи, коли кримчанам сказали, що кредити в українські банки ви платити не будете. А потім з'ясувалося, що російські банки викупили кредити, і тепер ходять колектори і вишибають все ж таки. Все, що винні, вони все одно змушені будуть віддавати. Хочу буквально декілька слів сказати. Так от накатила спогади зі свого дитинства. Я пам'ятаю, що коли я була маленька, то ми ходили там вже край села, і були такі, видно, ту фундамент, що там були раніше будівлі. І коли постало питання, що ж це таке, і хто тут, і от тоді вже, бо ця тема замовчувалася, її не обговорювали, намагалися взагалі її не порушувати. І от тоді вже казали, вже місцеві люди казали, що так, тут проживали кримські татари, але коли були виселені їх будинки, їх вони просто завалилися від того, що там ніхто не жив. Я пам'ятаю ці розвалини, що ці будиночки, в яких колись було життя, і потім все це було розрушено. Але от в умови життя кримських татар уже за часів незалежності України, За часів незалежності України, наприклад... Яка в них позиція? От як вони жили до анексії Криму і от в цей період, коли вже Україна? Тому що Україна, скажімо так, в 15-му році все-таки Верховна Рада офіційно визнала депортацію кримсько-татарського народу геноцидом, хоча геноцидом її не визнають. Я хочу сказати, що на початку, коли вони поверталися, умови їх були, проживання дуже такі важкі. Ніхто нічого їм не надавав, і там, де вони могли влаштуватися, якби були виділені земельні ділянки, але ж їх треба було там побудувати будинки, а на це треба було мати гроші. Але ж поступово, наприклад, я знаю, що біля місць в Криму розташовувалися їх посілки, поселення, і там вже в цих поселеннях, крім того, що вони компактне поселення, вони мали свої школи, вони мали свої лікарні, свої там дільниці, і намагалися таким чином вирішити це питання. Але так, щоб вони приїхали і їм надавалося якесь житло, якісь преференції, такого не було. І, до речі, хочу сказати, так як я працювала в україно-російській школі, велика кількість дітей кримсько-татарського населення, вони намагалися вивчати українську мову, і в наших класах і вони були. Крім того, що вони в свої школи ходили, вони хотіли вивчати, і було, у мене, наприклад, учні були з кримських татар. І ніяких конфліктів, ніяких там, щоб між дітьми були або батьками, такого, взагалі там не було розмеження, що то той українець, той росіянин, а той кримський татарин. Всі вивчали українську мову, всі були однакові. У них челюсть, як казала одна героїня на каналі АТР, не русскоязична. Я не можу вивчити український язик або англійський, у мене челюсть русскоязична. А от якщо взяти історичну основу, от життя кримських татар в Криму до депортації, тобто яке їхнє місце було от тоді, Геннадій Леонідович, нам спробує відповісти, не спробує відповісти на це питання, але після того, як ми приймемо телефонний дзвінок, я нагадаю, що номер прямої телефонної лінії 22-89-66, тема програми «Депортація кримського татарського народу». Слухаємо ваше питання. Добрий вечір. Алло, добрий вечір.
Скажіть мені, будь ласка, я би хотіла знати, одне була я за татари, за інше. А давайте, може, сьогодні я ще таке запитання задам і дайте мені відповідь. А що з нами буде українцями? Ви ж подивіться, тут вони сказали, що треба їх туристичку висеть, французу бульвар, полякам теж їхні маєтки, чехам, росіянам. А що ж моє українське, де воно і що з нами буде, стільки грошей не позичалися вже за кордоном, за всім. Ви розумієте, нам теж може сказати депортація буде, приїдуть якісь американці, поляки, ще інші. Кажуть, що ви дуже дім'я, це колись наші туристські землі були, так само Польща, так само 2000 років нас на колесо дивили на все. Де ж моє українське, дайте мені, будь ласка, відповідь, що нам дальше це українцям, етнічним українцям, чистокровним українцям, бо ви знаєте, душа були за Україну. От ми тільки татари, татари, а що з нами в майбутньому буде, чи на даний час зараз українці? Ви розповідаєте, що робиться? Ну, мені здається, тема кримсько-татарського народу взагалі мало, ну так, не дуже активно обговорювалася всі роки, ну, зокрема, незалежності України, якось так воно проходило собі календарною датою, і тут завдяки і Джамалі, і, ну, так, в лапках завдяки і анексії Криму всі зрозуміли, що історія має здатність повертатися і повертатися не найкращим своїм боком. Да, я вам відповім з приводу, ну, у вас так зразу декілька запитань було. Перше запитання, ми маємо віддавати все, що, ну, Україні належало, умовно кажучи, до революції іншим країнам, ми маємо віддати їм. Насправді це фейк. Фейк, який поширений був півтора роки тому російською агенцією досить солідною і Тартас, в якому було сказано, що ото українці підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом, за умовами цієї угоди всі землі колишніх панів, маєтки, це все повинно бути віддано, повернено назад у власність. Насправді це неправда, тому що через, скажімо, угоду і, власне, в Євросоюз вступало досить багато країн, в тому числі країни Східної Європи, в тому числі колишні країни Радянського Союзу, це Прибалтика, і, власне кажучи, ну, немає цієї опції в угоді про асоціацію, навіть якщо Україна стане членом Євросоюзу. Тому не довіряйте, перш за все, будь-якій інформації, яку ви бачите. Тобто все, що сьогодні належить Україні, воно буде належати Україні. По-друге, з приводу кримських татар. Ну, зрозуміло ваше обурення, але я вам скажу, я запитував от своїх колег-науковців, кого з відомих кримських татар філософів, істориків, мовознавців, ви знаєте. Да? Максимум це ще називали Агатангела Кримського. А далі? От я з вашого дозволу навіть взяв книжку, от є така «Іслам в Україні» Михайло Якубович. Ну, три тижні тому, власне, муфтій України був в ефірі каналу «Житомир», давав ексклюзивне інтерв'ю. І проблема в тому, що історія кримських татар майже не досліджена. Ісламознавців в Україні також дуже, дуже мало. І надзвичайно важливо от для нас сьогодні, українців, зрозуміти, що якщо кримські татари – це союзники щодо повернення України до Криму, до лав України, виникає просте логічне запитання, а що ми можемо дати корінному населенню кримських татар? Що ми можемо дати, власне, росіянам-українцям, які там мешкають, ми розуміємо. А відносно татар, ми ніколи не вивчали ґрунтовну культуру. Знову ж таки, це питання, вибачте, що забираю час, але це питання того, що Україна завжди намагалася бачити в себе в якійсь системі координат. Довгий час ми будували в системі координат слов'ян. І ми розуміли, що Україна – це християнська православна держава. Значить, ми себе бачимо в лоні християнського світу тощо. Далі, ми бачили себе як в лоні трьох братерських народів – росіян, українців, білорусів. І, відповідно, за межами цих трьох народів все інше – то ворожий світ, який з нас щось хоче. І тому історія нас досить часто передавалася славяно-центрично чи християнсько-центрично.
Да? Наскільки ми знаємо, історію Київської Русі, ми говоримо, там були язичники, а от тут почалося хрещення Русі. Зачекайте, так не можна казати. То була надзвичайно глибинна язичницька культура. В той же час, якщо ми беремо інші релігії, в Київській Русі жило дуже багато іудеїв і дуже багато представників іудаїзму, власне кажучи, ті ж самі хазари. І досить багато арабів, які вели торгівельні відносини. І іслам був досить певною мірою також представлений. Далі, друга позиція, яку ми дивимося, це європоцентристська. Україна – це частина Європи, український народ – частина європейської історії. І далі. Далі ми бачимо, що намагання йти в якісь центри, в нас постійно шматочок України відпадає. Якщо ми говоримо про європоцентризм, десь Донбас відпадає. Якщо ми говоримо про руський мір і славянський мір, Крим завжди відпадає. А давайте дивитися з позиції україноцентризму. Крим – це Україна? Україна. Значить, історія кримського татари, кримських татар – це також наша історія. Україну не ділили між собою Україна і Польща. Україна знаходилася, мала там різні етапи. Російський етап російської окупації, османської окупації південних українських земель і тому подібне. Тому що виходить цікава ситуація. Є Туреччина, є тюркський народ, кримські татари, і Туреччина так само може претендувати на те, що Крим – це їхня історія. Поки ми не відкинемо християнсько-славяноцентризм, а і зрозуміємо, що релігія роз'єднує кримських татар і українців. Значить, треба шукати точки дотику, спільну історію. Як то робить Тарас Чухліб, Віктор Брехуненко, які показують контакти, зокрема, ще з епохи середньовіччя, ми повинні відновлювати об'єктивну історію. Ну, ми привикли, да, що от постійно були війни між татарами і українцями. Насправді, то було середньовіччя, не було класичних держав. І тому це були звичайні завойовницькі війни різних феодалів. Да, то кримські татари наскочили, то українські козаки наскочили. Ну, така і, мирилися, і билися, да. І запозичили один одного. І то справжня історія, складна і тим цікава. Да. І зараз в історії Туреччини наша Роксолана, яку ми всі так вивчаємо, зіграла одну із визначних ролей того розквіту Османської імперії того часу, за правління Сулеймана. Але ще я хочу також сказати, що допоки ми будемо казати, от я етнічний українець, а я кримський татарин, а я там росіянин, а не те будемо казати, що всі ми українці. Українці. Так. І не треба тут ставити, хто ти за походженням. Оце і буде роз'єднювати. Нам треба об'єднуватися. Зараз не ті часи. Треба думати про те, як нам треба об'єднатися і будувати нашу Україну. І ми заборгували кримським татарам. І коли вони одержали право з 1998 року повертатися в Крим, а питання земельне не вирішувалося. Хоча можна було, тоді розпайовувалися колгоспи, і то можна було і справедливість відновити, надавши їм місця для проживання. От. І стосовно зміни акцентів, позбавлення в літературі і в ментальності негативного ставлення до такого, скажімо, найменування народу, як татари. Візьміть оці всі перекази, легенди, кругом татари напали, спалили село, і тому так не стало називатися, і так далі. То створювалося ще спеціально для негативного, скажімо, персоніфікування цілого народу. І ми повинні, знову ж таки, позбавлятися цього. Я зараз, редагуючи недавно книжку, я вже східні завойовники, наприклад, кочівники, жував, такий, скажімо, узагальнюючи назва, щоб, позбавити негативного контексту оце назву такого народу, який є справжні українці Криму, називають кримських татар. Маємо ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Запитання. Чи є у пана Макоріна роботи, присвячені кримським татарам? І де взагалі можна ознайомитися з його роботами, з його книжками? І друге запитання. Чим в Житомирі зараз займається представниця кримського татарського народу, яка бере участь в президенті? Давайте я ще раз
перед тим, як ви відповісте, я ще раз представлю, що у нас Олена Коваленко, вона не представниця кримсько-татарського народу, вона представниця Криму, вона кримчанка, зараз живе в Україні і жила, і живе у нас на Житомирщині, і є регіональним координатором Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області. Але риса є татар. Але вже казали. Я вдячний слухачеві і глядачеві, що є інтерес до моїх праць. На жаль, суто проблемі кримських татар немає досліджень. От. Але готуючись до передачі, я цікавився літературою, а власне мої дослідження присвячені регіоналістиці. Це історія Житомирщини, історія Правобережжя і, власне, проблема боротьби українців в роки Голодомору, зовнішньополітичні чинники репресивної політики, взаємозалежність репресивної політики радянської і зовнішньополітичних чинників. Це моя проблематика, а також походження нас з місць Житомирщини, історико-лінгвістичний аналіз. Є в інтернеті деякі мої книжки, є в бібліотеці. Я завжди відкритий до спілкування, до співпраці. Викладач Житомирського національного археологічного університету, доцент кафедри суспільних наук. Звертайтеся, вступайте до нашого університету. Давайте вже тоді вам теж право, тому що треба, щоб була якась Я лише додам, що насправді на території Житомира були татарські поселення. Зокрема, в Крошні до цього часу довгий період були татарське, мусульманське, до речі, кладовище. І на сьогодні це кладовище було зруйновано, на ньому стоять будинки. Тому тема вивчення історії татар власне на території Житомирщини, вона досить цікава, тому, повторюючи за Геннадієм Леонідовичем, найкращий історичний факультет в північному регіоні знаходиться в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. По завершенню ви зможете вступити університету, зможете вступити в аспірантуру і захистити дисертацію з теми історії татар в Україні. І славний представник мусульманської діаспори. Ну, власне, зараз у нас іде процес декомунізації. І до 1948 року було перейменовано понад 80% населених пунктів Криму, які мали татарське походження. Зараз у нас, ну, це в Криму. В Україні йде процес декомунізації. Як ви вважаєте, цей метод повернення от цієї історичної нашої пам'яті і, власне, як наслідок вивчення історії України і потім як наслідок уже нероз'єднання, що там татари – це татари, росіяни – це росіяни, українці – це українці, допоможе? Чи, ну, в нас зараз іде активне перейменування? І чи були повернуті, може, є така інформація, ті історичні назви за часів незалежності? Було назад перейменування саме в Криму? Тільки я вас переб'ю, ми маємо телефонний дзвінок, щоб людина могла висловитись. Слухаємо вас. Це питання до пані Коваленко. Де в Житомирі знаходиться її опис, як уповноваженого з прав людини? І друге, чим вона до 2014 року займалася в Криму, де народилась, де навчалась, чим була пов'язана її діяльність в Криму? Дякую. Ну, ми вже поговорили на початку програми. Наш офіс – це представництво регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Знаходиться в приміщенні облдержадміністрації Майдан Корольова 3/14, і це кабінет номер 107 на першому поверсі. Будь ласка, приходьте з 9 до 6, ми там працюємо і ведемо прийом громадян, я особисто також. Ну, а до 2014 року, до анексії Криму, я працювала в школі. У мене 25 років стажу в україно-російській школі. Три вищі освіти. Да, третя освіта в мене вже юридична, тому я, як я ще з 2004 року веду активну громадську діяльність, за це постраждала в свій час, коли була помаранчева революція, була звільнена з роботи, потім поновилася рішенням суду, воювала, зробила, створила там в школі свою профспілку незалежну. Ну, така постать, я там відома. Тому я як громадський діяч, і тут в мене громадська організація, я є член громадської ради при облдержадміністрації, член гуманітарної ради. Ну і намагаюся приймати де тільки можна активну участь так, в розбудові вже сучасної України і, зокрема, тут на Житомирщині. Мені тут дуже комфортно і дуже подобається. Бунтарство в українців в крові. Це так, мабуть. Ну от якщо повернутися, декомунізація як метод повернення історичної пам'яті. Ну, і в контексті депортації кримсько-татарського народу.
закон про декомунізацію, він передбачав перейменування вулиць, населених пунктів, які названі такими іменами. Ну, у нас вже на Житомирщині Татарнівка було село Озеряни. Ну, так як не було побажань мешканців і не підпадає під закон про декомунізацію, то, відповідно, і назву колишню ми не повертаємо. От, і, наприклад, село існує, що село Баскаки, наприклад, Бихи, які носять на собі ось оцей історичний відбиток перебування тут ще от татар і контактів місцевого люду з татарами, і що нанесло, скажімо, свій вплив і на створення генотипу українців і так далі. От. А що там в Криму із перейменуванням? Ну, ми знаємо, що там зараз от, влада російська поки що. І, звичайно, що от, там процес перейменування я не досліджував, на жаль, не можу сказати, але я думаю, що там в них проблеми зараз простого виживання більш на часі. Ні, мав на увазі до цього. Ну, до речі, є законопроект щодо повернення татарських імен, принаймні, на мапах України. Тобто в Росії вони залишаються з однією назвою, а ми їм даємо іншу. А я, якщо можна, ще додам, от в процесі декомунізації я корінний бердичівлянин. Ну, і коли ми почали аналізувати, а якщо повернути історичні назви, скажімо, українським селам Бердичівського району, то дуже цікава буде етнічна палітра. Насправді дуже мало чисто українських сіл. Настільки різнобарвне, ми звикли там єврейське населення чи польське. Насправді там і Половецька, і Татарнівка, і так далі. Тобто, от дуже багато різних етносів. І цей би процес, але, цей процес має оцей, як ви сказали, центриз, слов'яноцентризм. Да. Але ідентифікація більшості українців. Як не дивно, найбільші патріоти не етнічні українці, як не парадоксно. Нас залишається буквально 5 хвилин до закінчення нашого ефіру. От мені хотілося, щоб ви, може, коротко прокоментували, власне, позицію сьогодні Російської Федерації стосовно, власне, кримських татар. Тому що ми зараз обговорювали Радянський Союз, так, позицію сталінського режиму. Зараз нібито вже, ну, скажімо, історично підтверджено факти того, що кримські татари повноцінно і захищали Радянський Союз, і ну, були в лавах Червоної армії. Зараз позиція невизнання от таких схожих на сталінський режим репресії, ну, стосовно татар, чим можна сказати? Сучасна Росія, вона є спадкоємцем, власне, і тої традиції радянської ставлення до людини. Людина як винтик, людина як розходний матеріал. І, відповідно, це й проявляється в сучасній політиці Росії. І, критикуючи радянську систему, не треба шукати виправдань, що ось в Узбекистані було збудовано гідроелектростанцію Фархаську. Так це будували і оці переселені кримські татари її. І в яких умовах вони жили? Треба бачити зворотню сторону цієї медалі, ніби красивої, така гірка сторона, і вона трагічна, теж має бути нами усвідомлена. І ми повинні будувати державу на основі національного солідаризму, поважаючи інші народи, але головне, всі мають гуртуватися навколо ідеї побудови власне сильної української держави. Пані Оле. Ну, мені здається, що влада, яка окупувала Автономну Республіку Крим, вона просто боїться цю ось таку сплочену силу, як кримські татари. Вона просто їх боїться, і тому вона всіми силами намагається їх нейтралізувати. А ще було б краще, якщо б вони починали виїжджати звідти. Ну, це було б найпрекрасніший варіант. Боїться про українську татарську позицію. Так, так, бо вони, як на така найбільш згуртована сила, яка там залишилася, і вони виступають і захищають наші інтереси там. Я додам, що оця політика закручування гайок, або якщо цитувати Сталіна, є чоловік, є проблема, ні чоловіка, ні проблеми. І прагнення, ну от ми привикли, геноцид – це масове знищення народу. Не обов'язково примушування народу залишити свої історичні землі і переїхати в інші умови – це також важлива проблема. І давайте не забувати, що кримські татари – це не перше, 1944 рік – це не перша депортація, а все-таки друга з боку саме Російської імперії. І історична пам'ять живе. Але є одна велика небезпека. Є от пружина, якщо її сильно зжати,
є ота критична межа. І ті події, які ми бачили буквально вчора, позавчора, коли кримські татари об'єдналися, така подія, як насильницьке вбивство однієї із представників кримських татар, і народ уже згуртувався далі. Вимоги татар, все ж таки, які претензії були, такі залишаються. Це і земля, і кладовища, і святині. Якщо російська влада не зможе, влада, так би мовити, так, не зможе вирішити ці проблеми, буде зворотня реакція. І от маховик, який буде задіяний, не факт, що він не буде кривавий. Оце найстрашніше. Тобто політика ідеальна для держави – це гарантування максимально національних і релігійних прав і свобод. Але це в демократичній державі. Росія не є демократична, вона використовує ті методи, які, ті ресурси, які в неї наявні, в неї просто інших немає. І тому, ми з вами ще з цієї теми зустрінемося через 3 тижні і будемо говорити про події, які відбуваються в Криму, тому що все може бути досить динамічно. Я дякую вам за цю розмову, і хоча нам сьогодні глядачі говорили, що чому ми говоримо про всіх, а не про українців, але мені здається, що лише зараз ми почали говорити і про інші народи, які живуть на території України і вважають себе українцями. Тому я ще раз дякую нашим гостям і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Оленою Коваленко, регіональним координатором Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області, кандидатом історичних наук Геннадієм Махоріним та кандидатом філософських наук Вадимом Слюсаром. Ефір провела Ольга Степуренко. Дякуємо, що були з нами. Єднаймося!